Всім доброго дня. Це Базар IT, програма о найсучасніших технологіях та гаджетах. Ми розповідаємо простими словами про складні речі. В цьому випуску поговоримо про вимушену міграцію засновника ВКонтакті Павла Дурова. Покажу вам новий розумний годинник G-Watch від LG та роздивитись ближче суперрюкзак для сучасного мешканця мегаполіса. Поїхали! Засновник соціальної мережі ВКонтакті Павло Дуров виїхав з Росії і не планує повертатись, пише TechCrunch. Про це Дуров заявив виданню в інтерв'ю. За його словами, Росія зараз несумісна з інтернет-бізнесом. «Я боюся, що зворотнього шляху вже немає. Я відмовився співпрацювати з владою. Вони мене недолюблюють», – заявив Дуров. Нагадаю, що проблеми у Дурова із російською владою почалися після того, як він відмовився надавати інформацію про українських користувачів ВКонтакті, які виступали за Майдан. Дуров також заявив, що до кінця поточного року почне роботу над створенням нової соціальної мережі. І швидше за все вона буде створена на основі месенджера Telegram. Назва нового сервісу поки що невідома, але, можливо, це буде один з месенджерів нового покоління, що пропонує шифрування трафіку у цілях захисту користувачів від спостереження спецслужб. А компанія LG Electronics опублікувала в Твіттері ще одне фото розумного годинника J-Watch, анонсованого разом з платформою Google Android Wear минулого тижня. На відміну від зображення годинників J-Watch на темному тлі, показаного у вході анонса, це фото дає більш повне уявлення про дизайн пристрою. Зовнішній вигляд новинки повністю відрізняється від дизайну годинника Moto 360, представленого у той же день. А якщо говорити про подібність, то J-Watch з прямокутним корпусом більш схожі на вже наявні на ринку пристрої Sony SmartWatch 2. Представляючи J-Watch, виконавчий директор LG підкреслив, що цей пристрій було створено в тісній співпраці з Google. Разом з тим, жодних відомостей про J-Watch, крім того, що пристрій працює під управлінням Android Wear, надано не було. Компанія пообіцяла розпочати реалізацію новинки вже у другому кварталі. Сучасний мешканець мегаполіса не виходить з квартири, не прихопивши із собою декілька гаджетів, але носити їх з собою не завжди комфортно. Кишень не напасешся. Тому компанія каліфорнійських промислових дизайнерів створила модульний рюкзак-трансформер для сучасного городянина під назвою Amber Equipment. Рюкзак відрізняється можливістю моделювання і збірки функціональних відсіків під різні випадки або у відповідності із смаком самого господаря. Екстер'єр у Amber Equipment досить брутальний і може змінюватись в діапазоні двох кольорів – чорного і помаранчевого. Базовий обсяг рюкзака становить 20 літрів, а мінімальна комплектація включає в себе чохол для ноутбука, дві додаткові сумки, додаткову ручку, набір строп. Ну, а доповненій комплектації є ще дві магнітних сумки, ручка, чохол для айфона і водонепроникний чохол для самого рюкзака. Вартість комплектації складає від 200 до $290. Автори Amber Equipment підкреслюють його зручність і сучасність. Лямки можуть відстебатися, матеріал вверху виконаний з прогу мованого нейлонового матеріалу, кордура, всередині біла рибстопова підкладка, ну а ззовні магнітні муфти для швидкого кріплення модулів. Проект успішно пройшов збір коштів на краудфандинговому майданчику Kickstarter і незабаром вийде в масове виробництво. Ну а наступний випуск програми Базар IT теж незабаром вийде в ефір. Я раджу вам не пропустити завтрашній випуск, бо познайомлю вас із симпатичними бездротовими динаміками Logitech, які будуть в нагоді всім любителям пікників. На цьому все. До зустрічі завтра. Вдалого вам дня!